як Річ Посполиту себе окреслювали, наприклад, міщани магдебурзьких міст. І політична культура і Гетьманщини Речі Посполитої виглядає дуже суголосними. Хозарський міф, який виник в політичній культурі козацького гетьманату, він був, по суті, дзеркальним відображенням, створивши таку свого роду малоросійську мафію, як її називали в Петербурзі. Українські еліти в цей час, саме в 18 столітті, вони розвиваються як в різнонаправлених векторах. Козацька старшина, вона в 18 столітті тільки торувала свій шлях як привілейованого стану. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко, і ви дивитесь проєкт «Українське 18 століття». Сьогодні ми поговоримо про роль еліти політичних інституцій в цю епоху. Чим вона була особливою, чим була пов'язана з минулим століттям, і яким чином проклала місточок до нової функції політичних еліт і інституцій в столітті 19-го. Ну, перше, треба нагадати, що українські терени в 18 столітті, на загал, знаходилися більшість їх в двох державних утвореннях. В Речі Посполитій – це ті землі, які залишалися там ще від попередньої епохи, так, і в новоутвореному козацькому гетьманаті, який виник в результаті Козацької революції середини 17 століття. Ці держави, попри те, що вони довгий час воювали одна з одною і знаходилися в такому жорсткому протистоянні, були дуже близькими і подібними між собою. По суті, Річ Посполита, як певна модель, вона дала всі основні підставові інститути і органи державної влади і політичного представництва для козацької держави. Більше того, в кінці 17 століття козацькі регіментарі, як, наприклад, Іван Мазепа, в своїх універсалах часто порівнював гетьманат саме із Річчю Посполитою. Тільки Річчю Посполитою не шляхетською, а Річчю Посполитою козацькою. Взагалі сам термін Річ Посполита, як калька з латини, спільна справа, тобто республіка, іншими словами, так, справа всіх громадян, всіх насельників, які в ній проживають, вона напрочуд міцно вкорінилася в політичному лексиконі в староукраїнській мові 17-18 століття. Достатньо сказати, що як Річ Посполиту себе окреслювали, наприклад, міщани магдебурзьких міст, які мали широке самоврядування, ну, і усвідомлювали себе як певну спільноту, наділену правами, вольностями, певними, зрозуміло, обов'язками, але, тим не менше, як певну окремішну цілісність. Треба сказати, що українські еліти в цей час, саме в 18 столітті, вони розвиваються як в різнонаправлених векторах. Це дуже парадоксально і дуже цікаво. Ну, скажімо, руська шляхта, котра лишалася Речі Посполиті, в 18 столітті остаточно полонізується. Безумовно, цьому сприяли події попереднього століття, 17-го, козацька революція, жорстке протистояння оцієї Річ Посполицької Русі, тої частини руського соціуму, який волів залишатися в рамках старої Речі Посполитої, і нової еліти, нової держави козацького гетьманату. В Речі Посполитій в другій половині 17 століття бути русином – це означало бути зрадником. Русинство і належність до православної церкви сприймалися як мінімум підозріло. І ця підозрілість і негація, вона накопичувалася протягом всього кінця 17 століття – і призвела, зрештою, по-перше, до виведення з офіційного діловодства руської мови і утвердження правил, згідно яких всі чільні уряди в Речі Посполитій могли посідати тільки католики. Це остаточно скерувало руську шляхту в асиміляційне річище, коли більшість з неї остаточно перейшла на католицизм, польську мову і польську культуру.
Хоча треба сказати, що протягом всього 18-го та й навіть пізніше, початку 19-го століття, ця частина Річ-Посполицької шляхти завжди відчувала свою окремішність як у шляхти Україною. Так, шляхти польської, але руського, українського походження. Причому ця ідентичність, вона дуже сильно зміцнилася в кінці 18 століття, коли надійшла епоха поділів Речі Посполитої, яка зміцнила польський польський етнічний патріотизм і яка зберігла в ньому цю руську часточку. В 19 столітті з неї проросте нова політична ідентичність польських революціонерів, які здійматимуть листопадове повстання 1830 року. І звідси ж походитиме ідентичність так званої української школи в польській літературі, представленої якраз вихідцями із полонізованої української шляхти. Вони творитимуть в першій половині 19 століття і вже не будуть соромитися свого руського, сиріч українського походження, навпаки, представлятимуть його як певну перевагу, як свою певну таку культурну ідентичність, особливість. Натомість інша частина української еліти, козацька старшина, вона в 18 столітті тільки торувала свій шлях як привілейованого стану. Саме на початку 18 століття сформувалася третя за рахунком покоління козацької знаті, козацької аристократії, яка мала не лише політичний вплив, значні багатства, але, що дуже важливо, освіту, за допомогою якої вона значною мірою сформувала свою нову політичну формулу, нову політичну ідеологію, намагалася впорядкувати свої ряди, відділитися від решти козацького стану, що вдавалося їй з перемінним успіхом, оскільки в 18 столітті козацька автономія, вона вже знаходилися на шляху поступової анігіляції, поступової ліквідації її Російської імперії. Але в цьому процесі саме роль козацької верхівки виявилася вирішальною. Не рядового козацтва, а саме козацької знаті, яка змушувала рахуватися своїми інтересами як власних гетьманів, так і російських імператорів. Це виявлялося вперше в постійних домаганнях старшини, визнати за ними підставові політичні права, тобто головних керівників і розпорядників усієї гетьманської автономії. По-друге, старшина всіляко опиралася намаганням гетьмана абсолютизувати свою владу. Це було закріплено вже в так званій Конституції Пилипа Орлика в 1710 року, в якій створився своєрідний, так би мовити, договір між гетьманом, як володарем козацької держави, і головним політичним класом, політичним народом, козацькою верхівкою. Гетьман не мав права приймати жодних політичних рішень стосовно зовнішньої і внутрішньої політики без старшинської ради. Без старшинської ради він не мав права вводити нові податки, збільшувати чисельність професійної армії, оголошувати війну чи мир, приймати іноземних послів. По суті, Конституція Орлика в оцих стосунках поміж володаря із політичною козацькою аристократією, вона дуже сильно нагадувала один з підставових фундаментальних документів Річ Посполицької доби, Річ Посполицької культури, зокрема Генріхові артикули, в яких якраз було закріплено головні повноваження виборного короля в Речі Посполиті і повноваження парламента, який був інституцією, що представляла політичні інтереси шляхти. Так само, коли йшлося про запровадження спадкової гетьманської влади, а про це мріяв фактично кожен правитель козацької України, зокрема і останній гетьман Кирило Розумовський, на так званому Батуринському з'їзді козацької старшини в 1763 році він отримав згоду на це політичного класу в обмін на широкі права і привілеї, які він мусив дотримуватися щодо старшини. В першу чергу до них належало непорушність приватної власності,
особиста недоторканність, суд рівних, широкі права, які стосувалися заміщення посад в адміністрації, судочинстві і армії, а також при гетьманському дворі. Все це було таким своєрідним політичним договором, угодою, яка не дозволяла з одного боку впровадити таку аристократичну олігархію, а з іншого боку не давала можливості володарям формувати свою владу як владу автократичну. От. Вочевидь, що і в випадку Речі Посполитої, і в випадку козацького гетьманату природа цієї політичної культури, сповідуваної елітою і виробленої, власне, цією елітою, вона була дуже спільна. Вона була фактично подібною, тому що вона сприймала владу не просто як богодану права певному монарху, династії чи виборному правителю, подаровані Господом Богом, звісно, от, але легітимною в силу того, що ці права і відповідні обов'язки володарів визнаються цим політичним народом. Тобто влада сприймалася як контракт, як договір між знаттю і між правителем. В цьому відношенні політична культура і Гетьманщини Речі Посполитої виглядає дуже суголосними до тих трендів, які існували в решті країн Європи. Ну, навіть таке політичне утворення, як Російська імперія, в політичному культурі якої, в принципі, довгий час не існувало навіть в еліти таких прав і такої певної самодостатності, автономності від правителя, ці тенденції теж запускаються, щоправда, досить пізно, тільки в другій половині XVIII століття. І, по суті, на момент інкорпорації і Речі Посполитої, і Гетьманату до складу імперії, їхні політичні еліти, вони мали обсяг прав і привілеїв значно більше, ніж імперське дворянство. З іншого боку, XVIII століття важливе для нас тим, що саме в цей час створюються ті політичні міфи, знову ж таки, в рамках оцієї культури знаті, от, які продовжують свої існування і дадуть певний поштовх для розвитку національної ідентичності вже модерного типу в XIX столітті. Йдеться в першу чергу про так званий сарматський і хозарський міф. Сарматський міф – це така серія легенд, викладена в різних публіцистичних історичних трактатах 16 і 17 століття, який оповідав про те, що шляхта в Речі Посполиті походила від стародавнього войовничого, гордого і мужнього народу сарматів, який мав свою державу, який служив в різні періоди різним володарам. От, сарматам приписувалися і відповідної шляхті, як їхнім нащадкам, всі можливі рицарські чесноти, що мало уприявнювати і узасаднювати їх владні політичні привілеї, які вони мали уже де-факто і де-юре в 16-му, в 17-му столітті, творячи цю саму Річ Посполиту. Хозарський міф, який виник в політичній культурі козацького гетьманату, він був, по суті, дзеркальним відображенням. Можна сказати, такою своєрідною копією, ремейком, парафразом міфу сарматського. Він починає формуватися десь на рубежі 17-18 століття. Ось згадувана вже мною Конституція Пилипа Орлика в своїм преамбулі згадує гордий народ хазарів як предків теперішніх козаків. Значить, автори цієї легенди, цього міфу, вони гралися на співзвучності назв хазарів і козарів-козаків. От. Далі цей міф продовжив своє існування в козацьких літописах 18 століття, зокрема в літописі Григорія Гроб'янки, і був розвинений, був опоряджений новими подробицями і деталями наприкінці 18 століття в легендарній історії Русі, в тому якраз підставовому тексті, котрий став одним з фундаментальних перетворень українського національного міфу вже в епоху романтизму в 19 столітті, коли до цієї справи взялися українські письменники і історики,
такі, як Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров, Тарас Шевченко. От. Хозарський міф спирався на ті самі основи, базові принципи, що і міф Сарматський. Взагалі ось така ідентифікація політичної еліти з певним давнім етносом, так, вона обґрунтовувала не тільки теперішні права цієї знаті на владу, але й ту територію, значить, яку вона контролювала, тривала в своїх руках. Значить, оця модель ідентифікації з заглибленням в давню історію, вона, по суті, поширюючись в 18 столітті, лише на верхівку, підкреслюю, ну, козари були предками козаків, але не були предками, наприклад, селян, чи ремісників, чи купців, чи священників. Так само і в Речі Посполитій нащадками сарматів були тільки шляхтичі. Не міщани, не селяни, не монахи, а лише ось ці горді вільні рицарі, творці вітчизни, творці Речі Посполитої. От. Пізніше, вже в 19 столітті, коли поняття народу, воно вийде за рамки лише політичної касти, політичної верхівки, і охоплюватиме все населення краю, всі громадян рівних в своїх правах, тоді ці етноісторичні міфи, вони поширюватимуться на все населення території. Тепер от їх є носіями і людьми, які усвідомлюють свою тяглість із історією з цією територією, є поки що лише еліта. Але ще раз повторюю, пройде зовсім небагато часу, і в 19 столітті цей код самоідентифікації, він стане набагато більш поширеним. В 18 столітті завершується епоха експансіонізму. І для Речі Посполитої, і для Гетьманщини. Ну, для Речі Посполитої, очевидно, початки цього процесу, знову ж таки, лежать в війнах в середині 17 століття, коли територія польсько-литовської держави значно зменшується, вона втрачає козацьку Україну, вона втрачає свої східні землі, які відходять до московської держави. Дуже виснажливі війни з шведами і турками. Так само і спадає і політична активність, і зовнішньополітичні амбіції козацьких гетьманів. Якщо ще всередині 17 століття вони претендують, скажімо, на землі на території Придунав'я, на землі південно-східної частини Великого князівства Литовського, теперішньої території Білорусі, то ось цей експансіонізм, знову ж таки, під впливом наступу імперії, в першу чергу новонародженої Російської імперії 18 століття, він поступово гасне. Але попри це, зокрема козацької України, вона започатковує нові форми ось експансії у стосунках і взаєминах із своїм північним сусідом. Мова йде про в першу чергу дуже поступове, але при цьому масове перетікання українців, вихідців з теренів Гетьманщини, представників козацької старшини, духовенства, до владних структур і взагалі до суспільства Російської імперії. Ну, варто нагадати, що, в принципі, очільники Російської православної церкви, починаючи від правління Петра І, були здебільшого українського походження. Саме українські ієрархи посідали головні церковні посади в більшості єпархій, західної, принаймні, частини Російської імперії. І це були ті люди, які, зрештою, і творили ідеологію Російської імперії. Ну, достатньо згадати Степана Єворського або Феофана Прокоповича. З іншого боку, по мірі розростання бюрократичних структур Російської імперії, по мірі розширення її адміністративного, судового апарату, збільшення армії, розпочинається поступова міграція українців в владні структури Російської імперії –
де вони не затримуються надовго, повертаючись, роблячи хороші кар'єри, повертаючись назад додому. Але при цьому вони створюють такі групи впливу, які проіснують в вищих поверхах російської світської духовної влади, ну, як мінімум, до першої третини 19 століття, створивши таку свого роду малоросійську мафію, як її називали в Петербурзі, завдяки якій, власне, імперія здобула колосальний кадровий ресурс і для дипломатії, і для розвитку зовнішньої торгівлі, і для служби в армії, гвардії, особливо в військово-морському флоті. Тобто в тих найбільш динамічних ділянках державного управління, де була потрібна освіта, де була потрібна ініціативність, і де була потрібна достатньо сформований культурний бекграунд, якого здебільшого російське дворянство не мало і не дуже бажало, і не дуже прагнуло на державну службу, особливо на цивільну службу. От. Вочевидь, що без феномену цієї малоросійської мафії Росія не змогла б реалізувати ті колонізаційні інтеграційні проекти кінця 18 століття, які остаточно сформували її як європейську, ну і до певної міри світову потугу. Без цього не було б освоєння південних теренів України, без цього не було б анексії Кримського ханства, без цього не було б багатьох інших проєктів в сфері зовнішньої політики або, наприклад, мореплавства. Вочевидь, що без участі українців була б неможлива перша довколосвітня експедиція російського флоту, яку очолював українець Юрій Лисянський. І можливо, феномен Миколи Гоголя, який свої перші кар'єрні кроки в Петербурзі робив завдяки зв'язкам, завдяки родичам з України, теж, очевидно, склався в якийсь інший спосіб. І цілком можливо, що Гоголь не став би літератором і не став тим, ким він є. Все це українське 18 століття. З вами був історик Олексій Сокирко. Дякую за увагу.